великі карі очі горять, як тільки мова заходить про справу всього життя – навчатися та навчати інших мистецтву малювати. Лучанка Алла Харчук вже більше 20 років трудиться на ниві художнього мистецтва. Про те, як поринути з головою у роботу, при цьому не втративши себе, і як поєднувати у собі мисткиню, психолога та жінку – у рубриці «Будьмо знайомі». Девіз по життю – це якщо ти не знаєш, як поступити, поступи милосердно. І як хочеш, щоб з тобою поступали люди, так поступай ти з людьми. Ну і цей девіз дійсно мені дуже допомагає, тому що зустрічається дуже багато хороших людей, прекрасних на шляху, які допомагають мені в житті, які є моїми хорошими друзями. Ну і цей девіз дійсно, він і в бізнесі, і в житті, і в сім'ї, і в роботі. Без посмішки та молитви не обходиться жоден день художниці Алли Харчук. Мисткиня переконана, саме молитва та посмішка не підпускають до неї негатив та погані емоції, чого радить і глядачам. Ну, ранок для мене це дійсно такий дуже важливий час. Я намагаюся прокидатися десь о 6:30. Ну, звичайно, ранок починається з очей коханого, з кави, а також із молитви, тому що молитва – це розмова з Богом, це настрой на день, і це якраз той час, коли ти можеш зосередитись, пороздумувати. І для мене молитва – це не просто час прохань, а час слухати відповіді, що тобі говорить Творець на день. Ну і коли я йду по дорозі додому на роботу зранку, то також я часто в думках спілкуюся із Богом. За понад 20 років роботи на творчій ниві художнього мистецтва Алла Харчук створила десятки картин. Та, як і для кожного митця, крайня картина завжди особлива. Ну, ця картина, вона відноситься до такої серії, моєї улюбленої серії робіт, яка має назву «Квінтесенція жіночності». Це картини, які показують різні стани жінки. Тому що я сама є жінкою, і для мене це є дуже близьке роздумувати постійно над тим, якою має бути справжня жінка. Тому, звичайно, що от кожна картина, вона як автопортрет автора, і мені дуже приємно, коли я в мережах показую свої роботи, і багато жінок пишуть відгуки. Вони бачать щось своє в цій роботі, і для мене це є такою найбільшою похвалою. Коли я чую, як жінки розповідають, що вони бачать в цій роботі себе. Так, це моя справа, і вже в цьому році буде 10 років, як я займаюся викладацькою діяльністю. Вона дійсно мені приносить дуже багато позитиву, тому що коли ти пишеш картини, коли багато читаєш, роздумуєш, то хочеться з кимось ділитися, звичайно, тим роздумами про мистецтво. Але просто так в побуті не просто спілкуватися з людьми на тему мистецтва. Тому в мене є дуже багато таких слухачів, моїх учнів, і дорослих, і дітей, з якими ми можемо дійсно ділитися такими дуже цінними думками. І мені хочеться бути не просто педагогом, який навчає дітей малювати і все. Мені хочеться мистецтвом доносити якусь дуже важливу інформацію до тих дитячих сердець, і ми дуже багато дивимося картин художників минулого, де дійсно можна побачити якусь таку дуже важливу мить, можна зрозуміти історію. І такі діти, які займаються мистецтвом, вони більш чутливі, вони більш співчутливі до емоцій людей, тому що вони постійно передають ці емоції на своїх картинах. Ми пишемо різні теми, такі дуже психологічні теми. Наприклад, я і моя сім'я, мені як педагогу це дуже багато що розповідає про дітей. Також батьки можуть побачити якісь, можливо, проблеми є в сім'ї, тому що дитина, вона намалює картину саме так, як є і в житті. І батьки можуть ставити запитання своїм дітям, щоб краще їх зрозуміти. Тому мистецтво, ну, це не лише про малювання, це дуже така глибока і глибинна психологія. Зокрема, коли працюєш з дітьми, ну, потрібно дуже багато розвиватися, тому що діти також, ну, не такі вже навіть, як і ми були в дитинстві. Тому, ну, радянські методи не діють, потрібно багато дізнаватися і по психології, і по мистецтву, і вчити дітей спостерігати, і бути чутливими до навколишнього середовища, і до людей, і до себе. І, ну, такі діти, вони знаходяться в творчому товаристві, тому я так кажу завжди, що я оберігаю підростаюче покоління від того негативу, який є сьогодні у світі. У вас більше 20 років творчого стажу і десятки написаних картин. Як поринути в мистецтво, але не втратити себе в цьому вирі?
Це така робота, вона ніколи не буває одноманітною. Все навколо нас змінюється, навіть сьогодні, так, коли я йшла на роботу. Таке дуже яскраве сонечко, і здається, що вже просто весна. Ну, неможливо просто не бути натхненним тою природою. Вона постійно змінюється, змінюється пори року, так, і людина мала би щось з цього винести, якусь інформацію дуже цінну. Чому міняється пори року, а ми не міняємось? Чому ми зупиняємося, чому ми не розвиваємося? Тому що Бог заклав в нас розвиток, і навіть природа, вона кричить про те, що потрібно мінятися, вдягатися в яскраві кольори, тому що це якраз дійсно і допомагає нам бути натхненними. Кольорів є мільйони відтінків. Ну, це робота, яка не набридає, тому що ну, немає такого, що пишеш завжди однакову картину і навчаєшся завжди від природи, від того творіння, яке нас оточує, яке, так як я сказала, що постійно змінюється, змінюється освітлення, колір, пори року. Ну і хочеться дійсно і самі змінюватися, і тоді ну, не буває нудно, нічого не набридає, бо творчість – це вічне, це над тим, чим потрібно працювати все життя, таке, як і над жіночністю потрібно працювати все життя, так і над творчою роботою, і тоді ти завжди будеш щасливий, натхнений, а якщо я натхненною, то я можу це також і в своїй сім'ї доносити, а також і до тих людей, які приходять до мене у студію, які також надихаються, творять. Ви як митець, ви вже справді дуже багато років над цим працюєте, над творчістю. Чи є у вас улюблені картини і чи є роботи, над якими вам найбільше подобається працювати? Що найбільше любите малювати, можливо, так сформулюю? Я відношусь до таких художників, які не обрали просто якусь там одну таку ниточку, один сюжет і його розвивають. Ну, звичайно, для того, щоб бути таким дуже впізнаваним художником, то можна вибрати просто одну сферу і просто все життя працювати в цій сфері. Якщо ти навчаєш людей, то потрібно дуже багато чого знати, орієнтуватися в різних стилях, тому що якщо ти орієнтуєшся в одному, то ти не можеш навчити людей. Але, ну, так як я вже казала, найцікавіша для мене тема – це тема жіночності. В ній я черпаю дуже багато натхнення, вона допомагає мені аналізувати, розвиватися. І не працюю я завжди в одному стилі, не тому, що не знайшла своє, а тому, що я не хочу бути актором однієї ролі. Бо є дуже багато акторів, які все життя можуть грати якусь одну роль, і вона їм вдається, і це навіть вигідно так. Але вони так і лишаються актором однієї ролі, мені так не хочеться. Хочеться пробувати різне, тому що все міняється, і хочеться змінюватися, розвиватися. Ви навчаєте людей, і вже стільки років цієї вашої творчості. Чи можете ви сказати, що митцем, художником, наприклад, може стати кожен? Ну так, навчити можна кожного. Можна, якщо є дуже великі бажання, тому що багато хто приходить і запитують, ой, не знаю, чи є в мене талант. Але я завжди так кажу, що талант, він це тільки 10% успіху. Дуже важлива праця і бажання. І себе я не вважаю талановитою, я вважаю себе працьовитою, тому що я у 8 років обрала шлях, що я буду художником. Якось дуже роздумувала тоді про зміст життя. Ну, я ще малювати не вміла, але я розуміла, що це мій шлях. І я не мала якогось такого явного таланту, бо є такі діти, до мене навіть приходять дуже-дуже талановиті, їм все легко дається, але вони можуть потім переставати займатися мистецтвом, живописом, тому що це легко далось. Так само от хтось може гарно співати, але він не обирає цього шляху. А іноді приходять люди, які так само, як і я, їм важко, але вони кажуть, я дуже хочу, допоможи мені. І я можу допомогти, тому що я розумію, наскільки це могло бути непросто. Бо якби я була надто така талановита, я би не змогла зрозуміти ту людину. Тому що легко далося, як ти навчиш? Ну так, легко. І все. Тому я можу легко навчати людей, тому що я працюю в різних стилях, тому що мені було непросто. Ну, я дуже радію те, що успішне це навчання, тому що є дуже багато жінок, які починають свій творчий шлях. Дехто через 10 занять відкриває свою школу живопису. Ну, це просто для мене дуже велика така похвала. І я розумію, що це успішне навчання. Бо все можна концентровано. Якщо вже ти 20 років працюєш, то ти вже практик, і ти можеш найлегший, доступний спосіб передати людині ті знання і натхнення. Щоб малювати для себе, достатньо бути просто художником. Та щоб навчати цьому мистецтву інших, треба поєднувати у собі далеко не одну професію.
так, звичайно. Я постійно цікавлюсь психологією, тому що якщо художник цим не цікавиться, він ніколи не напише картину, яка буде викликати дуже активний відгук глядача. Він не зможе донести ту інформацію правдиво. І щоб навчати дітей, людей, то ну, дійсно потрібно так, щоб не образити нікого, щоб людина не відчувала себе незнаючою. Тому що дуже багато хто приходить і він переживає, ой, якщо воно вийде, я не вмію. І якщо педагог налаштований позитивно, якщо він хоче надихати людей, тому що мені дуже подобається такий вислів, що поганий вчитель вчить, хороший показує, а найкращий надихає. Ну, я поки що ще не можу так сказати, що без показування можна навчити, але хочеться дійсно бути тим, хто надихає, тим, хто допомагає людині повірити в себе, тому що це є дуже важливо в будь-якому віці. Ну, а також, щоб розвивати свою справу, то ну, однієї психології і знань мистецтва недостатньо. Потрібно цікавитися маркетингом, як правильно будувати свою роботу, щоб не загубитися, тому що є дуже багато людей, які займаються такою самою справою, і щоб ти ну, чимось виділявся, щоб до тебе хотіли йти, то, звичайно, що потрібно дуже багато працювати.